На цій ділянці сама стара доведена частина підземель, що знаходяться під палацом Сінявських Чортариських. Чому? Тому що отут за цією стіною напівкругла башта 14-го сторіччя. Ця стінка, вона підпирає цю башту, нібито її контрфорсит. І зрозуміло, якщо башта зроблена з наклоном сюди, і вона побудована в 14-му сторіччі, то стінка, на яку вона спирається, вона більш давня. Ось ця арка, вона виходила на захід до Литовського муру, який був захищав Литовський замок з західної сторони сучасного Меджибожа. Ми зараз перебуваємо в середній частині підземель під палацом Сінявських Чортариських. І ось ця бійниця, яка зроблена в Південному мурі, вона ілюструє вже наступний етап розвитку і фортеці, і самих підземель. Тому що в 15-му сторіччі, коли вона була закладена, сучасного нам палаца і його підземель ще не було. Вона була замурована, закрита цією перегородкою, і поверх цієї перегородки було зроблено аркове мурування між підвальною частиною і першим поверхом. Більша частина підвальних приміщень вже в 16-му сторіччі використовувалась за своїм основним призначенням. Перш за все, це було зберігання харчів для мешканців палацу і гарнізону фортеці. І ось в цих величезних кімнатах ми знаходили такі бази для того, щоб тут стояли бочки. Знайшли канавки, які вели до льодовні. От на кінці зими на Південному Бузі вирізались величезні брили льоду. Вони викладались сюди в підвальну частину. І тут за счет такої льодовні зберігалося і м'ясо, і риба, і інші харчі. Оце була така найбільш поширена остання функція 16-го сторіччя, коли палац існував таким своїм повним життям в оборонній системі Меджибіжської фортеці. Вже в 18-19 сторіччі підвали використовувались в тому числі як орендні площі для зберігання алкогольних напоїв. Саме в цих приміщеннях нами була знайдена величезна кількість битих пляшок 18-19 сторіччя і одна повна закоркована пляшка вина, от, яка була знайдена в сусідній кімнаті. От, вона не була загублена, вона була прихована в кутку. От, пляшка ця зберігається в наших фондах в автентичних умовах. Після 18-19 сторіччя, за часів перебування тут російських військ, підземелля захаращуються, засипаються сміттям, битим камінням. І далі вже під час радянської влади вони були частково і зруйновані, а частково повністю засипані. Таким чином, за останні 5 років ми розкопали повністю цей об'єм. Він був засипан сміттям фактично до самого верху.